Всім привіт! Ви на каналі Podder Reviews. І сьогодні я прийшла знову посилка. Я вже знаю, що там є, тому тут лежать батарейки. Це має бути лазерна 5 Вт, точніше лазерна указка, яка пропалює сірники, і папір. Подивимося. А мені щось здається, що це буде простий лазер. Так, акуратно, бо... Так. Я не помилився. Це лазер. Так, і гарно його кінець запакував. В пакеті більше нічого. Відкладемо. Так. Воно гарно дуже запаковано. Так, що в дорозі. Точно нічого не станеться. Так, виглядає досить гарно. Кнопка трохи гуляє. От. Виповнено у вигляді ручки, тут наклейка. Так. Я купую зразу батарейки. Попробуємо такою ось стороною. Щось погано закручується. О. Є, що не цією стороною все-таки. А ні, цією. Трохи продавець написав не то, тому що це самий простий лазер. Він написав, що це лазерна указка. Ну що ж, напишу йому відгук поганий, тому що він там і було намальовано, що це лазерна указка, типу з променем, що сірник пропалює. Написано, що 5 Вт, а 5 Вт це є указка. Але попри то, він світить. Ну що ж, я ще вам покажу, як він світить уночі. Так, я вам показую, всім привіт, я вас залишу через мікрофон. Я показую, як світить лазер. Так, зараз я світжу по будинку, відстань приблизно метрів 70. Він заявлено, ну, заявлено, що він світить до 505 метрів. Зараз свічу по тому самому будинку, просто з іншого ракурсу. Зараз відстань досить маленька, десь метрів 30. Я просто показати, як він світить. Зараз відстань десь, може, метрів 45. Світить також гарно. Не розмивається. Зараз я свічу по деревах. Відстань десь метрів 90. Як бачите, видно лазер добре. Зараз така сама відстань, просто інший ракурс, я вже не приближу. Тепер я свічу на землю. Десь 50 метрів відстань. Так, ви тільки що побачили, як світить лазер. Для вас минула одна секунда, а для мене два дня. Так. Ось він лазер, ось він світить, все нормально з ним. Можете заказати цього продавця. Так, я ще знайшов ось свої насадки для старих лазерів, які продаються дуже дешево. І там були спеціальні, ну, спеціальні насадки для різних узорів. Різьба така сама. Я зараз вам покажу, які узори в мене є. Вони абсолютно підходять. Зараз. Так, отакий от узор. Трохи погано видно, але нічого. Зараз другий узор. Зараз є якийсь такий фокус. Все. Другий узор просто нога. Дальше є ще два узори. Так. Так, ось такий узор. Ой, його ще дуже погано видно. Ну це, коротше, амур. І останній узор, я його найбільше не розумію.
там чи якийсь надпис, чи що. Ну, коротше, щось таке от. Зараз підставлю папір якийсь, от. От цей узор. Я не розумію. А тоді ще Амура показував, бо його було дуже погано видно. Так. От. Гарно видно. Ну все, тепер точно. Всім пока.